Насправді, я думаю, що це важливо відвідуваність. Коли люди обирають депутатів, коли є пленарні дні, депутати повинні ходити працювати. Правильно ви звернули увагу, і сьогоднішня п'ятниця, і минула пленарна п'ятниця. Більшість присутніх у залі – це депутати від фракції Радикальної партії. Чому у нас така залізна дисципліна? Чому наші депутати ходять на роботу до парламенту? Тому що причина одна – ми відчуваємо свою відповідальність перед людьми. Ми розуміємо, що коли люди нас обрали, коли люди нам довіряють, то ми не можемо просто взяти і не прийти. Якщо не прийде на роботу будь-хто інший, його звільнять з роботи. А депутат зарплату отримує, на роботу місяцями не ходить. Це ж ви показуєте тільки п'ятницю, але ж є такі депутати, які місяцями і роками не ходять до парламенту. Є такі депутати, які за майже 3 роки повноважень не зареєстрували жодного закону, не виступили ні разу з трибуни, не подали жодної законодавчої ініціативи. І саме тому оцей бардак у парламенті, безвідповідальність, вони ще раз підтверджують правильність позиції радикалів. Партії, коли ми вимагаємо внесення змін до Конституції в частині скорочення чисельності депутатів парламенту. Має 200 бути чоловік. Бо коли що 350 депутатів половина не ходить на роботу, для чого не треба? Їх треба скоротити. Хай приходять на роботу ті, хто ходить. 200 депутатів. Олег Валерійович, от я ще хочу обратитися к Петру Магі, который с нами продолжает оставаться вот и в этом часе. Петр, да, покажите нам, пожалуйста. Вот у меня большая просьба сейчас к нашим телезрителям, которые слушают эфир. И вот мне очень интересно, может быть, сейчас вот начнутся проявляться мнения вот людям, насколько люди за то, чтобы сокращалось количество людей, народных депутатов в парламенте. Вот здесь же очень важно, потому что на самом деле, если этот вопрос не актуальный, Олег Валерьевич, вы проверяли как-то по своим соцопросам, это волнует людей вообще, сколько людей в парламенте? Мне не треба никаких соцопитувань, мне сердце мое подсказує, что треба бути честным и відповідальним перед людьми. И что, когда за тебе люди голосуют и вимагають, чтобы ты працював, то депутат повинен працювати. Я не перший день і не перший рік депутат. І ми, коли я не приходив на роботу в парламент, може бути одна причина – це хвороба. Бо відрядження я майже ніколи за кордон по лінії Верховної Ради не їздив. Тому, коли не приходять, це безвідповідальне ставлення. І не треба ніякої соціології, щоб розуміти і усвідомлювати свою відповідальність перед людьми. Тому ми пропонуємо скоротити чисельність депутатів парламенту, скасувати депутатську недоторканність, заборонити більше, ніж двічі обиратися до Верховної Ради одній і тій самій людині. Заборонити пенсіонерам обиратися до Верховної Ради. Тому заборонити сімейні підряди. Коли сиділи то сім'ї Януковича, тепер сім'ї то Луценка, то Порошенка, то завтра ще якісь пересери будуть сидіти у українському парламенті. Проста дитина із села далі корівника-свинарника нікуди не виб'ється, бо немає блату, немає волохатої руки. А тут цілими сім'ями засідають. Завтра онуків і правнуків будуть приводити до парламенту. Тому ми категорично проти цього непотизму у владі, і ми вважаємо, що мають бути прийняті такі законодавчі зміни. Зрозуміло, що при нинішній владі вони не пройдуть. Коли я буду президентом, я одразу ініціюватиму ці зміни до Конституції.